для складення присяги запрошую на трибуну народного депутата України Гулака Олександра Миколайовича. Олександр Миколайович, будь ласка. Данченко. Будь ласка, мікрофон включений. Присягаю на вірність України. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет та незалежність України, дбати на благо вітчизни та добробут українського народу. Присягаю дотримуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Вітаю вас, Олександр Миколайович. Слава Україні! Героям слава! Займайте робоче місце і до роботи.